Те, що потім буде підмічати і Шевельов, уже згадуваний, який написав колись блискучий текст: ще один хвильовий без політики». І стільки, скільки написано було про хвильового, там навіть за період муру не написано ні про кого іншого. Окремі брошурки, що зробив для нас Микола Хвильовий, трагедія Микола хвильового, те все. А тут виходить хвильовий без політики. Який це? Хто він? Він каже, так він письменник. Тому що ви відкриваєте, ви бачите український імпресіонізм, експресіонізм бачите, бо вони німців читали а німецький експресіонізм виявився досить заразливим.